Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Кличком. Вітаю вас, Микола Олексійович, в нашій студії. Питань для розмов декілька. Ну, мабуть, почну з життєво важливого. Я маю на увазі, що сьогодні у нас в області чомусь не вистачає коштів на інсулін для людей, хворих на цукровий діабет. Це дійсно проблема. Чому так сталося? Хто має вирішувати ці питання? І чия це зона відповідальності? Ну, насправді, це спільна зона відповідальності держави і місцевої влади. Те, що стосується держави, то Міністерство охорони здоров'я і, відповідно, Міністерство фінансів виділили певну суму коштів для області. Вона, звісно, недостатня для того, щоб задовольнити потреби всіх мешканців. Але, з іншого боку, навіть ті райони області, які є на півночі, які є навіть недостатньо профінансовані по багатьох програмах, і в яких обмежений бюджет, вони виділили кошти. Там Яблівський район декілька сотень тисяч виділив навіть на це. А чому місто суму не виділило кошти, тут нам не зрозуміло. Угу. Покладати все на державу – це, звісно, такий хід, дуже цікавий. Але сьогодні Сергій Павлович Бутенко вийшов до тих громадян, які підійшли, з цілком правильними питаннями і пояснив на конкретних прикладах, як це питання вирішується в цілому по області. І тоді вже у людей виникли питання до міської влади. Я впевнений в тому, що міська влада розбереться, виділить ці кошти. А казати про те, що ось область, нібито обласна рада там забрала якісь кошти з міського бюджету, ну це такі примітивні досить речі і примітивні технології. Тому цілком можливо знайти джерело фінансування для цього питання, там не така вже велика сума. В контексті того, що от ми навіть сьогодні на колегії спитали, перед останнім розподілом вільних залишків, скільки коштів було. Нам відповіли, що було 60 мільйонів. Тому гроші в міському бюджеті є, просто на певні програми, я не хочу зараз просто акцентувати на цьому увагу, на ті програми, де можна було б і меншу суму виділити там. Вони виділяють, на здоров'я громадян не знаходиться. Тому це питання взагалі не до обласної державної адміністрації, тому що це кошти, які йдуть напряму з державного бюджету. Тобто це питання стосується лише обласного центру? В основному так. Ну, ви вже торкнулися того, що сьогодні на черговому засіданні колегії обговорювали декілька питань. На порядку денному стояло два питання, да? Важливих. Да? Там був звіт Державного фонду соціального страхування. І друге питання, таке дуже цікаве. Певне, саме по цьому питанню ви дали доручення керівникам районів, що вони мають виконати. І чому саме на цьому питанні закцентували увагу? Питання дуже важливе, тому що фонд соціального страхування, він не є безмежним. І якщо не слідкувати за правильністю заповнення тих самих лікарняних, якщо не слідкувати за тим, як він наповнюється, а ми розуміємо, що внаслідок того, що деякі підприємства закриваються або знаходяться на грані закриття, і там відрахування до цього фонду не йдуть, але з іншого боку люди все одно хворіють, з ними трапляються, не дай Бог, якісь нещасні випадки. І ну, все те, на що треба виділяти кошти з цього фонду. Все одно фонд це виплачує, так, з затримкою. Тому ми звернули увагу на дві принципові речі. Це наповнення, і друге – це слідкування за витратами. На цьому був зроблений і головний акцент. Питання було і по Сумському НВО в зв'язку з цим. І я хочу сказати, що є непогані новини. Буквально я щойно 45 хвилин говорив з Володимиром Матвійовичем Лук'яненко. Він вже виконує обов'язки генерального директора підприємства. Вони вже відновили роботу однієї кузні, цеху. І зараз займається відновленням другого цеху кузні. Він досить оптимістично налаштований. Обговорив низку питань. Питання по Узбекистану, по Туркменістану. І те, що він бачить перспективу, і в нього очі світяться. Мені було дуже приємно, що Володимир Матвійович повернувся на наш завод. І люди в нього повірили, і вертаються спеціалісти. І знайшли вони шляхи, як профінансувати і проєкт, який їм дає як субпідряд «Зарямаш-проєкт».
близько 20 мільйонів доларів. Він пішов через «Насосенергомаш», який став субпідрядником, а субпідрядником, відповідно, вже буде Сумське НВО. І це правильний шлях. І я дуже дякую, що знайшли цей вихід. Безумовно, ми завжди поруч. І Володимир Матвійович також подякував нам за позицію обласної державної адміністрації і за підтримку по цих питаннях. Є там технічні моменти, які ми знову-таки разом будемо врегульовувати, в тому числі питання по тарифу для котельні північно-промислового вузлу, тому що без врегулювання цього питання у нас знову восени зможе виникнути питання щодо нормального вступу в опалювальний сезон. Тому я в цьому питанні досить оптимістично налаштований, і для цього є всі підстави. Я про це, в принципі, говорив, так натякав і раніше, тому що знав, що йдуть перемовини щодо повернення Володимира Матвійовича. Нарешті це сталося, з чим я, в принципі, і вітаю сумчан, тому що відновлення Фрунзе – це відновлення міста Суми. Як можна сьогодні ще підсумувати сьогоднішню колегію? На ваш погляд, наскільки вона результативна була і які завдання отримали посадовці? Я думаю, що питання, які розглядалися, вони з одного боку нібито є там не вкрай важливими, але я вважаю, все-таки вони є достатньо важливими. І колегія планується заздалегідь, і питання, які вносяться на колегію, також планується заздалегідь. І ми маємо охопити протягом року всі найбільш болючі питання життєдіяльності нашої області, які стосуються в тому числі і мешканців, їх інтересів. Тому, крім питання по фонду соціального страхування, було питання щодо екологічної складової. Звітував і доповідав пан Уваров, це виконуючий обов'язки голови Державної екологічної інспекції в Сумській області. Питання було про зелені насадження, про ті заходи, які проводяться для збереження лісосмуги. І в тому числі питання щодо очистки наших узбіч від тих насаджень, які там не потрібні. Вічне проблемне питання. Вічне проблемне питання. Я буквально сьогодні, я вночі виїхав зі столиці, повертався. І вже зранку, коли доїжджав до Сум, побачив, що працюють вже дорожники, і є вже об'їзд Штепівки, і на цій ділянці найбільш проблемні вже зараз виконується робота по ремонту, про що також ми говорили, і це анонсували, що це буде саме в квітні. І вздовж узбіччя якраз вже є такі вирублені хащі. І я подякував вже і працівникам дорожнього господарства за те, що вони цю роботу почали. Ми розглянули це питання, тому що, знаєте, там дуже багато таких технічних моментів. Ми їх обговорили, і я думаю, що як наслідок стане, це питання буде більш врегульованим, і ми поділилися досвідом, як місто Ромни закупило спеціальну таку машину для того, щоб дробилку, щоб дробити ці насадження. І крім того, говорили про спеціальні полігони, які так само є поки що лише в місті Суми, але він не доведений до кінця. І там треба розробити проєкт нормальний, знайти кошти на цей проєкт. І там робота йде. До речі, тут треба подякувати керівництву міста за те, що вони разом з народним депутатом Олегом Медуницею працюють над цим питанням, щоб отримати в тому числі кошти від Міністерства екології. Тому питання нагальні. Говорили з головами райдержадміністрації, з міськими головами, потім залишились на невелику нараду. Там питання і дотримання умов охорони праці, і питання землі, питання земельного банку, питання того, що зараз об'єднані громади отримали право розпоряджатися землею сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів, як його правильно використовувати, щоб аби наповнити, в тому числі, місцевий бюджет. Тому питань дуже багато. Говорили і про вибори, говорили про те, що перший тур у нас пройшов в області успішно, я вважаю, в плані, що були забезпечені всі права виборців, не було там суттєвих порушень, а тим більше кримінальних якихось. Тому зауважень ви не маєте до процесу? Я не маю, і не лише я не маю, і громадська мережа «Опора» не має, і спостерігачі не мають суттєвих зауважень. І працівники Національної поліції, ми разом, до речі, з головою, начальником головного управління
Національної поліції Сумської області Миколою Миколаївичем Лушпенком провели спільний брифінг для журналістів і разом з представником мережі «Опора» Іриною Стегній. І все від нас почула громадськість і ваші колеги-журналісти про хід виборів першого туру. Зараз готуємося до другого туру. Ми побачили де невеличкі слабкі місця, тому що десь були черги. Зараз ми якраз поговорили про те, як зробити так, щоб цих черг уникати. Тому що, ну, як заходиш на дільницю, там за кожним членом комісії розподілена там певна вулиці, будинки, вулиці, будинки. І так на когось дуже багато розподілено, на когось там взагалі нема черги. Тому зараз вже побачили все це. І я попросив, щоб по дільничним комісіям розібралися, щоб не було створено черг. Там були десь проблеми з доступністю. Також ми зробили зауваження, пообіцяли усунути ці недоліки. Але це все дрібниці, і всі тисячі дільниць у нас, знаєте, вчасно запрацювали, вчасно закрилися. Я впевнений в тому, що наше завдання влади – це зробити так, щоб було дійсно вільне волевиявлення і щоб не був спотворений вибір громадян. Який він вже є, це вже питання другорядне. Головне завдання – моєї голови адміністрації і тієї команди, яка працює, щоб волевиявлення було вільним. Оце найголовніше. І ми не дамо нікому фальсифікувати ці вибори. Який вибір зробить український народ, такий вибір має бути. Я вважаю, що люди перед другим туром мають вивчити всі програми кандидатів, прийняти усвідомлений, розумний вибір, вибір з тверезою головою, з продумавши всі наслідки свого вибору. Оце найголовніше. А вже який буде вибір? Ми цього не знаємо, це покаже результат. Ну, дійсно, виборами життя не завершується, і далі країна буде жити, і правильно, область буде жити. Правильно. А про те, що сьогодні напрацьовано в області, як буде? Як ви бачите перспективу розвитку області? Ви знаєте, на останньому засіданні Ради регіонального розвитку ми досить чітко окреслили плани розбудови області на найближчі 3 роки. Вони є цілком реальними, є навіть мапа тих проєктів, які були представлені громадами і затверджені на Раді регіонального розвитку за дорученням президента України. Тому ми бачимо, що люди, які от отримують цю мапу, вони навіть не знали, що таке вже є або що передбачається. Вони навіть здивовані цим. Що знову-таки говорить про те, що ми дуже мало знаємо про реальну ситуацію. Та яка є. Тому що ми багато дуже дивимося певні телеканали, які спотворюють реальну картину, які заганяють людей в такий стан, знаєте, шоку, а потім дають такий дуже солодкий вибір, там, що це все можна дуже швидко змінити. А насправді, я згадую слова пана Черчилля і мудрість тоді англійського народу, да, який довірив йому керувати країною в цей період. Ну, формально зрозуміло, що це був парламент і король Ігор V, але фактично він сказав, що я нічого не буду вам обіцяти, крім крові, поту, сліз і тяжкої праці. Хто обіцяє легкі зміни, той, ну, на мій погляд, трошки лукавить або не орієнтується в ситуації. Тому що дуже легко змінити ситуацію, продавши інтереси країни, її дуже легко змінити. Можна отримати і дешевий газ, можна отримати і дешеву ковбасу, можна все це отримати, але втратити незалежність. Знаєте, є класичні слова Степана Бендери про те, хто обирає між свободою і хлібом. Хліб, той і хліб, і свободу, да. А хто отримує, хто обирає свободу, той буде вирощувати свій хліб, який в нього ніхто не відбере. Але це питання вже вибору. Треба приймати той вибір, який український народ зробить. Який він буде, ми цього не знаємо, тому що, знаєте, фортуна така мінлива жінка, що вона може зробити так, а потім зробити зовсім по-іншому. Тому, ну, в нас напрацювання в області є, і ми маємо куди рухатись. Ми маємо не те, що куди рухатись, ми маємо чіткий план реалізації. Особливо в контексті децентралізації, коли дуже багато коштів у нас зараз є конкретно в об'єднаних територіальних громадах, які отримали колосальний ресурс. І ще раз підкреслюю конкретні цифри. 51,8%, майже 52% в середньому бюджеті країни – це кошти місцевих громад. Тому, знову, коли я чую від представника будь-якої громади, особливо великої, де дуже багато є зібраних податків, да, і коштів, зборів, да, і є бюджет розвитку, що не можна знайти там 1-2-3 навіть на збереження здоров'я мешканців, я починаю думати, що щось тут є не так. Може, треба десь змінити орієнтири і змінити
пріоритети. І тоді все буде добре. Область нормально розвивається, не дивлячись на близькість до кордону. До речі, про це, от, про те, що я кажу, про те, що іноземні інвестори бояться йти до Східної України, про це один із кандидатів навіть озвучив. Не буду говорити, хто, я думаю, хто слідкував. Тобто це Евріка, да, знайшли все-таки, що в Східну Україну інвестор йде набагато з більшими побоюваннями, ніж Західну. Тому тим, які розказують, що чому там Сумська область не така, як Львівська, ну, хлопці, на це є певні причини. Тому що Львівська область не має кордон 562 кілометри з країною-агресором. І інвестори туди вкладають величезні кошти, не побоюючись за їх подальшу долю. Тому що, прораховуючи ризики, вони розуміють, що там є дуже великий шанс навіть при, не дай Боже, військовому конфлікті збереження цих інвестицій. Тим не менше, в Сумах 2 роки тому було відкритий новий завод, зараз де будівництво, ще буде відкритий завод. Так, у нас не просто новий завод був відкритий, це прат-технологія, Гуалапак, Україна. Але нове будівництво і не лише там, а і новий цех на Кереме, я нещодавно там був. На Кусумфармі на 70 робочих місць відкривається. По деяких містах, в Ромнах відкриваються, наприклад, потім заплановано будівництво і вже багато збудовано і елеваторних потужностей. Це просто, ну, зміни швидкі, не можуть так відбуватися, щоб бігти одразу раз, як в касі або в якомусь фільмі, як показують, да, ти прокинувся завтра, а зовсім все інше. Ну, це лише в сказах таке буває, на жаль. Процес ідеї, в принципі, от можна сказати, що цей рік був складним, насиченим, ну, це саме з огляду… 18-й, попередній, да? Попередній. Але і 19-й, він теж непростий. Я хочу сказати, що він буде для нас і непростий, і буде, навіть за будь-якої ситуації після виборів, тому що йде влітку пікове навантаження на бюджет по зовнішніх виплатах, і колосальна сума має бути сплачена. Якщо ми, ну, народ скаже, окей, давайте ризикнемо, от побачимо, як воно буде, то я не знаю, який курс може бути просто на осінь по долару. Це реальні справи. Я просто досить часто спілкуюся в Києві там з досить непоганими економістами, які просто показують різні розклади при тій чи іншій ситуації. Якщо країна зайде в ситуацію турбулентності або протистояння між президентом і кабінетом міністрів, чи президентом і парламентом, при цьому можуть бути, знову ж таки, не те, що притік інвестицій зупиниться, а відтік інвестицій. Це так само, це вплине на курс, а тут треба буде виплачувати кошти. Я не хочу нікого лякати, просто я говорю, що є реальні ризики. Навпаки, не треба лякати. Я впевнений в тому, що все буде добре, але слід враховувати, що можуть бути різні варіанти. Як себе поведе Росія, да? Як себе поведуть іноземні інвестори, як себе поведуть наші західні партнери. Тому що ситуація в країнах Заходу змінюється. Приходять інші політичні сили, і йде інша, як кажуть, порядок денний в них так само свій виникає. Є боротьба за північний потік. Свої симпатії. Між тими гравцями зовнішніми, да, між Німеччиною і Франції з одного боку, і позицію Сполучених Штатів Америки, в тому числі по питанню Північного потоку. Тому ми маємо розуміти, що керувати країною, якщо на рівні області це дуже важка справа, на рівні країни це загалом досить важко. І тут простих відповідей знову-таки не буде. Ми маємо чітко розуміти, що в цьому світі ми нікому не потрібні, крім нас самих. Крім самих українців. У нас є, безумовно, наші стратегічні партнери, але ми маємо чітко розуміти, що стратегічні партнери будуть поважати лише сильну країну. Будуть поважати нас, якщо ми будемо всередині правильно, і народ цього вимагає, і боротьбу з корупцією, і те, що вона була недостатньою, це цілком очевидно, це і президент визнав, до речі, і сказав про те, що треба ситуацію цю докорінним чином міняти. Мені б дуже подобається останнє призначення, наприклад, пана Кривоноса, да, який бойового офіцера, який зараз став першим заступником голови РНБО, очолив міжвідувачу комісію, відповідно, по озброєнню. І я вважаю, що останні кроки, які робить президент, вони досить правильні. Я впевнений, що парламент зараз так само дуже багато зробив конструктиву. Уряд зробив багато конструктиву. Те, що ми прийняли зміни до Конституції,
щодо вступу до європейської спільноти і до Північно-Атлантичного союзу, да, про курс, і це закріплено в Конституції. Я вважаю, що просто стратегічною помилкою буде винесення цього питання на референдум, тому що його по-різному можна буде інтерпретувати, тим більше, що немає нормального закону про референдум. Я вважаю, що дуже багато вже зроблено, і нам для отримання справжньої такої незалежності потрібно там ще 3-4, ну максимум 5 років для того, щоб реально вийти до того, щоб подати заявку до вступу до ЄС, до Північно-Атлантичного союзу. Чи ми це зробимо, залежить лише від нас. Микола Олексійович, ну, в принципі, ви сказали, що керувати областю – то важка справа. Все ж таки, це рік виборів. Зараз закінчаться президентські вибори, восени вже плануються там парламентські. Тобто, такий насичений рік. І з огляду на все це, чи не збираєтеся відпочити? Там, я маю на увазі відпустку, літа попереду. Безумовно. В будь-якому випадку треба відпочивати. І в міжсезоння я обов'язково планую відпустку з родиною, але це все залежить від тієї ситуації, яка буде. Можливо, ситуація зміниться таким чином, що я буду взагалі на іншій посаді. Це все залежить, і так найбільше часу на цій посаді з цих моїх попередників вже, да, якщо чесно взяти, що вже більше 4 років на посаді голови адміністрації, майже рік до того на посаді голови обласної ради. Це, безумовно, впливає там і на розуміння ситуації, і є певна там, да, стомленість від певних речей, тому що це непрості дуже роки, давайте чесно казати, 14-ті, особливо 15-ті, 16-ті роки, взагалі було дуже непрості. Але на все, як кажуть, воля Божа, воля президента, як воно буде, ми визначимося. Тим більше я хочу сказати, що дуже багато варіантів. Я не буду говорити і робити секрет з того, що мені там були завжди пропозиції там взяти, ну там перейти на ту чи іншу посаду. Але це залежить і від уряду, в тому числі, тому що у нас парламентська президентська республіка. І як воно буде, ніхто не знає. Головне, що знаєте, треба жити, робити от в цей момент те, що від тебе вимагає сьогодення. Те, що від цього потребують люди. Бо дуже багатьом здається, знаєте, що треба робити так або іншим чином. А голова адміністрації – це ж не той там волшебник з голубом вертольоті. Це людина, яка впроваджує свою стратегію розвитку. Вона комусь подобається, комусь ні. Є баланси різні, є народні депутати. Чому я сказав про парламентську президентську республіку? Тому що дуже багато народних депутатів і в нашій області, у кожного своє бачення розвитку своєї території. Ти маєш все це розуміти, узагальнювати, консолідувати. Да. В принципі, нарешті нам здалося, щоб на території області народні депутати, вони, до речі, співпрацюють зараз в Верховній Раді між собою досить успішно. Я кожному з них вдячний, кожному народному депутату від Сумщини. І кожен робить так, щоб на його окрузі і разом на Сумщині було краще, тому що вони в цьому зацікавлені. І ми в тому числі маємо це допомагати. Але інколи виникають різні ситуації, і треба це дипломатично врегульовувати. Це також не так просто. Можливо, тому що це вдавалося зробити останнім часом, і я сподіваюся, буде вдаватися надалі. Стільки терміну вже більше 4 років я вже на цій посаді. Але, знаєте, і дуже багато я вже за цей час зустрів нормальних людей і в нашій команді, і по районах, які міських голів, голів об'єднаних громад, які прямо на моїх очах ставали міськими головами, головами громад, які дійсно хочуть реальних змін і впроваджують ці зміни в кожній на своїй території, в кожній своїй громаді. І від цього це тішить серце. Можливо, хтось хотів глобальних якихось речей, да? Наприклад, ну, там, всередині міста Суми побудувати космодром. Але цього не потрібно. Ну, простий приклад там. Є фасад, є картинка, а є речі, які люди не бачать. Всередині. Всередині. Ну, дуже простий приклад – це наш сумський театр драми та музичної комедії імені Щепкіна. Фасад був зроблений, дійсно. І був зроблений зал для глядачів. Але це лише третина, навіть менше приміщень, які є всередині театру. А ми зробили, театр починається, як кажуть, з гримерки. Да? Uh-huh. Гримерки ми зробили, зробили зали, зробили, мабуть, одні з перших в Україні там, ліфт для людей з інвалідністю. Зробили дуже багато того, що ти його не побачиш, тому що
ну, не хотілося про попередників казати, але дуже багато чого робилося для людського ока. І в цьому преуспіли, да? І сказав, все, от наглядно побудували, було. Наглядно, да. Але питання ж не в тому, питання в сутності. Я вважаю, що, як і в місті, треба спочатку випробувати мережі, їх відремонтувати, потім плитку класти, але навпаки. Але більш ефектно, не ефективно, але ефектно виглядає, коли ти зробиш замощування плиткою. Ну це все досвід, Микола Олексійович. Якщо от, так, на останок нашої розмови, я б хотіла задати вам одне єдине запитання. Який основний досвід за ці роки ви отримали як керівник? Досвід розуміння, що є головне, що є другорядне, і як треба себе поводити з людьми, як треба вибудовувати відносини, і кому як треба допомагати. Тому що, знаєте, у Бога немає інших рук, ніж наші. І немає, от, хтось з великих людей сказав про те, що якщо Господь через тебе робить добро іншим, то немає більшої для тебе користі. І немає більшої для тебе слави, коли через тебе йдуть добрі справи. Оце найголовніше для будь-якої людини. І з цим принципом, я так думаю, по життю і надалі, з цим досвідом. Безумовно. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що ми в студії телеканалу АТВ відверто говорили з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Кличком. На сьогодні все, втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.